Щоб запобігти виникненню можливих надзвичайних ситуацій від різкого зниження температури та снігопадів, які очікуються вже 6 січня, заступник Житомирського міського голови Олександр Фащенко спільно з начальником управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення скликали штаб щодо прибирання снігу, до якого входять як управління та департаменти міськради, так і представники ЖКГ, РЕМУ, водоканалу та патрульної поліції. Синоптики прогнозують значне пониження температури, нижче -20, -22, навіть -23 градуси. От, крім того, обіцяють сніг, вітер до 15 метрів за секунду, що може явно ускладнити забезпечення життєдіяльності нашого міста. Якщо аналізувати на цю хвилину стан місця, то ми до 8 години вже проїхали всі наші такі складні місця, які можуть ускладнювати рух транспорту. Я хочу проінформувати, що скрізь транспорт рухається в нормальному, звичайному режимі, забезпечено повністю безперешкодний рух. Виходять всі на лінію, тролейбусні маршрути теж всі. Далі побачимо по обставинам, можливості очищення. Всі працюють згідно графіку. Немає. Начальник управління комунального господарства Олександр Марцун запевняє, нині для прибирання вулиць від снігу залучено 12 одиниць техніки. У нічний же час їхня кількість сягає 20. Працювало 20 одиниць техніки, це 7 піскорозкидачів, 5 плужно-підмітальних автомобілів, 5 підмітальних тракторів, 1 екскаватор, 2 грейдери. Використано 196 тонн відсіву та 12 тонн солі за цю зміну. Денна зміна також заступила, зараз в них 12 одиниць техніки. В принципі, робота організована. Однак є ділянки доріг, прочистити які заважають припарковані обабіч дороги транспортні засоби. У цій ситуації в дію вступатиме патрульна поліція. Ми зможемо евакуювати транспортні засоби, якщо вони суттєво перешкоджають дорожньому руху і порушують правила дорожнього руху. Контролює процес прибирання снігу інспекція з благоустрою міста Житомира. Зокрема, за період листопада-грудня 2016 року інспектори склали понад 450 приписів та більше 20 протоколів. Тетяна Степаницька каже, якщо одні виправляються та прибирають, то є й такі, з якими домовитися надто важко. Складніша ситуація у нас із усіма автозаправками. Ні заїзди, ні виїзди, ні їхні території почищені ввечері не були. І приїжджаючи навіть близько 23-ї години, автомобілі до них заїжджали і трошки вже навіть і пробуксовували. Сьогодні поставимо на дуже серйозний контроль, і якщо ні, то будуть застосовуватися заходи щодо складання протоколів про адмінправопорушення. Заступник Житомирського міського голови Олександр Фащенко зазначає, оперативний штаб з ліквідації негоди працюватиме цілодобово, що й дасть можливість уникнути та подолати можливі надзвичайні ситуації. Оперативний штаб буде працювати цілодобово, є розпорядження губернатора нашого голови облдержадміністрації. Я хотів би, щоб ми при нагоді могли збиратися оперативно.